власне, яким буде фестиваль «Меридіан Луцьк», ну, це велике питання, це найбільша інтрига. Тут великою мірою це залежить не лише від людей, які приїжджають до вас в місто, щоб його зробити, а й від місцевих мешканців. Чи історію готує революцію, лишає аудиторію, виходь на вулицю. Чи історію готує революцію, лишає аудиторію, виходь на вулицю. Історію готує революцію, лишає аудиторію, виходь на вулицю. Чи історію готує революцію, лишає аудиторію, виходь на вулицю. А я до вас сьогодні приїхав із презентацією книжки «Тамплієри». Це моя остання на сьогодні. Та ні, до речі, вже не остання, тому що після неї я написав ще роман. То основний посил, мабуть, полягає в тому, що за будь-яких обставин треба лишатися собою, не можна відмовлятися від своїх переконань, від своїх принципів, не можна, власне, підлаштовуватися під натовп, під якусь кон'юнктуру, під якісь тимчасові речі. Потрібно триматися тих речей, які для тебе завжди були важливі. І на третій рік воює. Третій рік у нас щодня гинуть наші співвітчизники, і військові, і мирне населення. І, ну, і було б дивно, якби мистецтво стояло в осторонь, якось на все це не реагувало. І було б дивно, якби люди на все це реагували так, ніби нічого не відбувається. Знаєте, коли зараз приїздиш, скажімо, там ближче до лінії фронту, спілкуєшся з нашими військовими, або навіть не обов'язково з військовими, навіть з цивільними, які там живуть, і ти бачиш, як люди тримаються за життя, як вони тримаються за свої міста, за свої села, за свою країну, ти розумієш, що, ну, ти не маєш права здаватися, ти не маєш права розчаровуватися, ти не маєш права якось відходити в бік і дистанціюватися. Власне, найбільше якесь таке невичерпне джерело віри, надії, натхнення – це наші люди, наші співгромадяни. На сході справді зараз такі особливі виступи, і, ну, це очевидно, люди, які живуть такі наближені до зони враження, наближені до цього переходу між життям і смерті, ну, там дещо дійсно загострена реакція, дещо все це емоційніше відбувається, і там це справді сьогодні особливо відбувається. Ми 2 тижні тому були в місті Покровську на фестивалі, ну, до нас це було чоловік 500, пройшло на виступ. Треба просто бити на больові точки. Тобто треба говорити про те, що людині цікаво. Немає зовсім байдужих людей. Кожній людині щось важливе, кожній людині щось цікаве. Якщо ти уважний до людини, якщо ти здатен не просто говорити, а й слухати, то є велика ймовірність того, що ти зможеш з цією людиною налагодити контакт. Наскільки пасивною вона не була. Немає мас, є окремі люди. Немає мас, немає відсотків, кожна людина має свої погляди, кожна людина має свої переконання, свою історію. До людей треба підходити індивідуально. Коли ми починаємо бачити натовп, коли ми починаємо говорити про людей як про маси, ну, ми втрачаємо цей елемент якоїсь людяності, цей елемент справжності. Я думаю, що 90% моїх читачів це атеїсти, включно зі мною. Я не церковна людина. Для мене, ну, релігія, питання церкви, питання віри, питання Біблії, ну, це така велика культурологічна спадщина, це ті якісь символи, знаки, серед яких ми живемо. От ми зараз стоїмо в замку, та, і ось тут є емблема, це що? Це герб міста чи що це? Так. Герб міста, бачите, і там от святий. Хто це такий? Миколай. Це святий Миколай. Ну, бачите, от, можна не бути церковною людиною, можна не ходити в церкву, але, ну, всі ж ми знаємо, хто такий святий Миколай, так? І всі дітки знають, хто такий святий Миколай, і дорослі вже знають, і в нас День Святого Миколая, якось так от він дуже, дуже ніжно і плавно і гармонійно війшов в наш побут. Це я до того, що, ну, для того, щоб писати, власне, про віру, релігію, церкву і Бога, не обов'язково бути людиною церковною. У нас є питання від наших читачів. Вас і читачі? Так, да, і глядачі. І глядачі навіть. Чудово. Якби ваші твори вивчалися в школі, які б ви порадили твори? Бо я хотів, то я би не хотів, щоб. А чому? Мені здається, що сучасну літературу краще вивчати або факультативно, або якось так от поза основною програмою. Я все-таки так, як педагог, та, як людина, яка має педагогічну освіту, все-таки схиляюсь до думки, що краще вивчати в школі в обов'язковій програмі літературу, перевірену часом, перевірену різними обставинами. Це класичний літератур. Ви можете не робити це, поки ми записуємо. Музиканти! Нащо ви це робите? Не спеціально! Ми ж пишемо! Ну! Биті будете! Сьома! Ми твій син ображає.
дуже часто згадуєте українську залізницю в своїй творчості. Які у вас відносини взагалі з цією структурою? У мене прекрасні, прекрасні стосунки з українською залізницею і дуже люблю. Я фактично на ній проводжу дуже велику частину свого вільного часу. Я це не спеціально роблю, коли пишу про залізницю. Ну, просто так чи інакше, мені цікавий сам стан транзитності. А залізниця – це стан переміщеності, коли ти ніби ступаєш на чужу територію, та, і далі ти попадаєшся повністю в руки людей, які тебе кудись везуть, які тобою займаються. Як поживає собака Павлов? О, не дуже добре. Чому? Чесно кажу, він мені телефонував, щось там у нього проблеми зі здоров'ям, чесно кажучи. А ми за нього хвилюємося. Ну та я хвилююсь, тому що мій друг хороший, якого я знаю 20 років, що щось у нього там відбувається. Ну знаєте, такий спосіб життя, він в принципі передбачає, що людина може закінчити дуже погано. Дякую. Приїжджайте. Приходьте ввечері на вечір. Ми приходимо, у нас є квитки. Ми на концерт ваш. Там ще й квитки є. Да. Вам не сказали? То ми вам можемо продати. У мене немає.